Всіх вітаю. Сьогодні у нас 20 червня 2024 року, Центральна Україна. В цьому невеличкому відео хочу показати один із самих ранніх інжирних персиків американської селекції під назвою Early Sandwich. Він в моєму регіоні, виходить, дозріває перший з інжирних персиків. Так мовити, відкриває сезон інжирних персиків. Зараз покажу, як виглядає в зрівнянні сорт Sweet Ring. Ось маємо сорт Sweet Ring на 20 червня. Він ще зелений. Він тільки-тільки почав набирати розмір та забарвлення. Ну і для зрівняння, ось хочу показати ще новий сорт. Це у нас Galaxy. Він ще повністю дубовий зелений. Сорт в тому році плодоносив. Було гарне плодоношення, але десь відео втратив я. Цей сорт є такі лапті, десь грамів по 400. Він буде туди пізніше, десь приблизно в серпні місяці або кінець липня. Все в залежності від регіону і від погоди. Що хочу сказати за сорт Early Sandwich. Він є самий перший. Не є він крупноплідний, але він є смачний. Якщо взяти, що на цей період нічого ще нема з персиків, з інжирних, то це просто пушка-ракета. Врожайність ось, бачите, непогана. Плоди тримаються на дереві гарно. Ось. Забарвлення теж набирають гарне. Зараз з вами нарву та продегустуємо. Відривається ось отак. Ось бачите. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, звертайтеся. Так, давайте побачимо, яка вага. Так, кажу зразу, цей сорт не є крупноплідний. Він є самий ранній. Бачите, сигнальні плоди в мене по 60 грамів, 65, 80 навіть. Так, ну ось отак. А це маленькі 50 грамів, 60. Ну, коротше, з вагою розібралися. Так, давайте тепер розрізуємо, побачимо, що у нас тут, що всередині. Ось отака м'якоть. Це є біло-м'якотний сорт. О, давайте по соку зараз. Я ще не натискаю, а воно вже капа. Так. Так. Зараз подивимось. Так. Ну, по соку це просто якийсь фреш. Це я одну половинку давлю, а другу з'їм. Дуже соковитий. Так. Дивимось по цукру, що покаже. 12-13. Так, цей плод показав. Ану, пробуємо на смак. Оце, друзі, дивіться. Цей сорт є один із самих перших. В основному ранні сорти, вони такі посередні по смаку, але цей смак дуже гарний. Він насичений, такий персиковий, солодкий, з маленькою кислинкою. Просто фантастика. Для раннього терміну це просто клас. Я не очікував від цього сорту такого смаку. Навіть можна не дивитись на те, що він такий дрібнуватий, але він є смачний, соковитий, врожайний. Так, а ну тут скільки? А тут ще менше. Тут 11. Смачний персик. Ну, цукру, бачите, не дуже багато. Він не такий солодкий, як, наприклад, сорт Sweet Ring. Sweet Ring, у нього нема кислинки, у нього просто цукор один. Він більше схожий на манго, ніж на персик. А оце от чисто персиковий смак. Так, до речі, опушення у цього сорту
практично немає. Не ощущається, бо бувають вони такі колючі, волохаті, а цей ні, він такий вілюровий. Як для першого, для надраннього сорту це просто супер, фантастика. Якби йому розмір ще 200 грамів, то взагалі б йому ціни не було б. Отакий відеоогляд. Кому відео сподобалось, підтримуйте, будь ласка, канал вподобайкою та відео. Так, всім гарного дня, до побачення.